13-та година. Біля поховальної студії у Дніпрі збирається зо три десятки родичів та друзів загиблої Ольги Усової. 14 січня російська ракета влучила у 9-поверховий житловий будинок. Молода жінка разом зі своєю подругою Іриною Саламатенкою йшли у тренажерний зал. Ворожа ракета вибухнула за спинами Ольги та Ірини. Обидві жінки загинули. Коли пройшов вибух, ми біля живемо в сусідних будинках. Ну, перше, що я зробив, в мене передпочуття було. От я зателефонував Олі, але вже не було зв'язку. Зателефонував сину, він взяв. Я говорю, дома, де мама? А мама пішла з тетею Ірою. Ну, в мене все впало. Десь до 8 години ми шукали, але потім вже поїхали. Ну, важко. Та чекали на дзвінка дома. Кому зателефонував знайомий, якийсь був там, і каже, дід, я її бачу, вона лежить. У Ольги Усової залишився 8-річний хлопчик Зорислав. Батько каже, з дитиною нині працює психолог. Він сильний пацан, він тримається. Ми його готували. Ну. Тобто ви мені зразу сказали? Ні. Тільки я взнав, що дружина загибла. Ми були у Мечникова, шукали її. Ми приїхали разом, я до сина, кум до мати, і все розповіли. Ми будемо усі разом жити, і синочок, і мама, ще моя мама приїде. Ну, якось це горе треба проживати разом. Краще, спокійніше. З 2014 року Ольга Усова була переселенкою з Донецька, оселилась у Дніпрі. Жінка займалась волонтерською діяльністю, була стоматологиною у волонтерському проєкті «Тризуб-2» та безкоштовно надавала стоматологічні послуги військовим. У 2018 році поїхала в Широкине на першу лінію лікувати морпіхів та нацгвардійців. Вона займалася волонтерською роботою, будучи тут. Вона їздила в Широкине, вона ризикувала життям. Але вона була дуже потрібна і вона це відчувала. Нагадаємо, 14 січня Росія провела чергову масовану ракетну атаку по території України. Одну з ракет випустили по 9-поверхівці у Дніпрі. Один з під'їздів житлового будинку повністю знищений. Внаслідок ракетного удару загинуло 44 людини. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.